Мене звати Бойчук Константин Ярославович. Я приїхав до вас з Тячівського району, село Руське Поле. Для чого ви сюди приїхали? Щоб досконалити свої знання та розвивати свої можливості в плані творчості. Я хочу бути актором, тому що актор, він і грає, і співає, і танцює. Буду робити все можливе для того, щоб працювати актором. У нас на Закарпатті є театри і в Хусті, і в Берегові, і в Ужгороді, і в Мукачеві. Абітурієнти з усіх куточків Закарпаття приїхали в обласний центр, аби показати свої здібності фахівцям і наблизитися на крок до омріяної професії. В Ужгородському інституті культури і мистецтва повним ходом ідуть творчі конкурси. Усі вступники хвилюються, серед них і Олексій, який, маючи вади зору, закінчив спецшколу у Львові, проте повернувся, аби здобувати освіту і працювати в рідному місті. Музика – це для мене життя. Я закінчив середню школу. Хочу бути хореографом, хочу викладати, хочу навчати дітей. Хочу прославитися своєму салові, хочу далі там відкрити свою студію, хочу навчати. Хотів поступити взагалі в музичному напрямку. Єдиним варіантом для мене це був естрадні інструменти, дуже вільна форма. Не треба вчити класику, не треба багато там зубрити, і це набагато вільна форма. Плюс, чому я хочу поступати, тому що тут багато зв'язків із хорошими вчителями, які можуть дати мені хорошу базу для розвитку. Більше сотні викладачів закладу фахово забезпечують освітній процес. Більшість із них – вищої категорії, задіяні у комісіях на вступних випробуваннях. Абітурієнти показують свої дані, вони пунктували кусочки за вимогами творчого конкурсу. Прослідковуємо їхнє вміння, володіння тілом, танцем, ритмом, залежно від того, що ми тут побачили. І я думаю, що ці бали сумуються, і тоді буде прийнято рішення. Представляю відділ спів, який називається. Отже, на цей відділ у нас такі вимоги. Два різнохарактерні твори, один твір ще акапельний. Плюс вокаліст повинен представити, показати і навіть як він читає вірш. Тобто його емоційна душа, його емоційний стан. Ми так само маємо відкрити цю дитинку. А виконавці, значить, виконують по своїх вимогах так само два різнохарактерні твори і ряд питань. Обов'язково прочитати монолог з будь-якої п'єси драматургічного твору. Тобто показати має студент, як він уже, як невеличкий уривок з вистави, як він це розуміє самостійно, вірш прочитати, байку, в якій розкриваються вже також акторські здібності, виконати пісню або також хореографічну постановку якусь, невеличкий танець, де ми дивимося на пластичні, вокальні дані, на дикцію, на фактуру. Тобто ми також хочемо відібрати собі талановитих студентів. У нас є змога якби вести молоду людину з 15 років в коледжі, а потім є в нього перспектива у молодої людини із Закарпаття подовжити, продовжити своє навчання у вищому закладі. І радіємо, що які талановиті діти у нас на Закарпатті. Варто додати, специфіка навчання в Інституті культури і мистецтв передбачає акцент на практичні навички. Тандем студент-викладач дає свої плоди. На базі інституту працюють 14 творчих колективів. Є такі, які вже мають довгу історію, є новостворені. То ми показуємо різні форми навчання. Коли викладач виходить на сцену і грає, він показує студенту, я граючий, я практикуючий викладач. Коли викладач разом із студентом, він показує, що рівень викладача і рівень студентів, який в нас навчається, теж є досить високим. Я рахую, що такі форми повинні застосовуватись в освітньому процесі. Творчі колективи беруть участь у різних конкурсах, фестивалях, концертах як всеукраїнського рівня, так і міжнародних. Варто додати, під час карантину викладачі закладу не гаяли часу. Про їх творчі здобутки свідчать численні дипломи, нагороди, сертифікати тощо. Відкриттям цього року стала перемога фортепіанного квартету у європейському конкурсі у Татрах під егідою Gold Europe Festival. Серед тисячі учасників з різних країн твір колективу, виконаний у 8 рук 40 пальців, став лауреатом першої премії.
Назва у нас «Ad libitum», хто музикант, вони це розуміють, знають цю назву, вона означає «по бажанню», «з великим бажанням». Ми з великим бажанням доносимо музику до наших слухачів, ми з великим бажанням граємо, займаємося, і ми з великим бажанням хочемо, щоб якомога більше дітей, якомога більше людей мали бажання завжди слухати чудову, якісну, професійну музику. Це є прикладом справді для студентства, для викладачів і прикладом для наших абітурієнтів, які ще мають змогу поступити до нашого чудового закладу і своє життя присвятити прекрасному музиці і мистецтву. Музичне мистецтво, сценічне мистецтво, хореографія, менеджмент соціокультурної діяльності, інформаційна, бібліотечна та архівна справа. Такі спеціальності наразі відкриті для здобуття вищої освіти в закладі. Також функціонує структурний підрозділ на базі 9 класів, відділення фахового молодшого бакалавра, де цього року був шалений конкурс. Зокрема, четверо на одне місце. На спеціалізацію видовищно-театралізовані заходи. За 2 роки отримати диплом бакалавра саме в нас. Не потрібно їхати ні в Рівне, ні в Львів, ні до Києва, ні за кордон, а мають можливість відтепер уже на місці в своєму рідному Закарпатті здобувати повну вищу освіту. А саме основне, чому ми це зробили, для того, щоб наші кадри не виїжджали за місцем навчання. Адже навіть, щоб поїхати за межі області на навчання, це потрібні кошти на проживання, кошти на навчання, а в нас є безкоштовна форма. На кожну спеціальність нам замовник, а замовник – це Закарпатська обласна рада, виділили по 10 безкоштовних місць на всі спеціальності. До слова, у цьому році вперше на Закарпатті випустили студентів з дипломами за новими спеціальностями – сценічне мистецтво, музичне мистецтво та інформаційна, бібліотечна і архівна справа. Всі випускники працевлаштовані у закладах краю. У зв'язку з пандемією коронавірусу чимало вступників не встигли подати заяви вчасно, тому Міністерство освіти і науки продовжило набір на контрактну форму навчання до 22 серпня для 9-класників, а 11-класники можуть зареєструватися в електронному кабінеті до 30 вересня. Перевагу при вступі при рівній кількості балів мають абітурієнти із сіл.